навчає жити селу. Школа, мов та голубка, пригортає нас під свої крила і веде високо-високо до вершини. Школа – це місце, де завжди можна розраховувати на поради вчителя, підказки друга. І хочеться дітям дорослішати і страшно залишити поріг рідної школи. Шановні учителі, без вашої любові, наповненої променистим світлом, без вашої віри у свою справу, школа не піднялася б так високо у своїх досягненнях. Це ви вогнем своєї душі запалюєте в наших дітях іскру знань, вчите терпінню, добру, допитливості. Наближається свято День Вчителя. Ми вас вітаємо з професійним святом. Бажаємо натхнення та терпіння вашій нелегкій праці. Дзвенить дзвінок, учитель в клас крокує з журналом під рукою на урок. Любові в його серці не бракує для тих очей дитячих, як зірок. Що ж можемо в святковій ейфорії учителям сказати щиро знов? Спасибі за дитячі світлі мрії. Подяка вам, шановні, за любов. Музичне вітання вам дарує Куриленко Крістіна, учениця музичної школи Галицинівської філії. Пісня «Наша пісня». Водограй, а ти, милий музиченько, грай.